ты Собит Дим. Ты его не слышали, этот трек? Якимай Янтах. Кто? Янтах? Янтах. Бля, я думаю, надо колонки подключить, оно хуёво будет. Сейчас включу, сейчас поставлю, включу Собит Дим, який этот. Як у Янтага? Янтах. Знаешь такого рэпа? Да, знаю. Просто, бля, послушай. Мне, я вообще охуел. Мне этот трек приколол Ауджи Буда, пиздец. Я хочу себе. Вот, просто на это должны, блядь, увидеть люди, которые не видели это, они должны это увидеть, блядь. Quarantine mixtape continues, yeah, boy, come on, yeah, boy. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Просто я хотів купити собі такий дім, такий, як має Янтак. Я би там повішав там собі дето 100 картин, мав би ще великий апарат. У підвалі мав би я великий кінозал, студію і навіть мав би свого стукача. Я вивчав собі, я маски наїв, забіжав і бистро три куплета зачитав. На дворі я мав би офігітельний гараж, Бентлі, Ламборджині і звичайно Жигулі, щоб він нагадував, яким я був тоді, на якому їздив і я з чого починав. В кухні побудую я собі елітний бар, буду своїх друзів біля просто в Турці. Вася просто в Турці в гостишки зняв, типу. Ще навколо дому буду мати я паркан, метрів так 4, ну а може навіть 6, щоб на територію ніхто не заглядав. Навіть не приходь, якщо для мене ти не гість, побудую ще собі неоновий фонтан, щоби вечором мені він очі любував. Стереосистему 360, я ж при своїх вухах теж не забуваю. Цілі сутки буде там ходити охорона, буде слідкувати, щоб ніхто не заважав. Тренера найду Сільвестера Сталлоне, щоби зранку він мене в спортзалі тренував. Після цього буду собі плавати в басейні, загоряти, щоби мати оксамотовий запас. Прикол в тому, що він серйозно, понял? Я буду грати день, всі ті ігри, що в дитинстві я і грав. Ще кімната буде в мене спеціально для масажу, з виглядом на пальми, ніби я із Малібу. Буду приїжджати і знімати репортажі, щоб ці бачили і знали, як я тут живу. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Так, подожди, сніпіс буде роз'єб, да, пиздец. Поздравляю тебя с праздником, самого доброго. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Я хочу купити собі дім, такі як має Янтак. Конечно, я с ним на связи, готовится у него. Просто захотел купить себе такие дивы. Кто на шлема похож? Там кто-то пишет, скажи, что на шлема похож. Бля, как вам вот этот клип, пацаны, а ну? Я хочу купить себе дим. Так и як мой янг так. О. Шопай.